Немає людини, немає справи. У Луцьку прокуратура взялася розслідувати історію, яка стосується незаконної зміни цільового призначення земельної ділянки. Все закінчилося тим, що людина, якій мали оголосити підозру, померла і справу закрили. А земельна ділянка так і продовжує стояти з ймовірно незаконно зміненим цільовим призначенням. Тож, якщо правоохоронці не доведуть, що призначення ділянки змінили незаконно, то замість торгово-розважального центру на ній може вирости багатоповерхівка. Ми на вулиці архітектора Метельницького у Луцьку. За цим парканом земельна ділянка, про яку ми будемо говорити, тут більше одного гектара землі, і місце до слова досить непогане. Рукою подати до обласної державної адміністрації і обласної податкової, септо поруч Київський майдан. Поруч сьома школа за п'ять хвилин ходьби парк. Але поруч з перевагами є і мінуси. Ця земельна ділянка фігурує у кримінальному провадженні. Якщо бути певнішими, то фігурувала у кримінальному провадженні, але про все за порядком. З самого початку на цій земельній ділянці планували поставити торгово-розважальний центр. Таким було цільове призначення землі. Тепер призначення змінили і тут хочуть звести багатоквартирний будинок. Таку інформацію нам повідомили в Держгеокадастрі у відповіді на інформаційний запит. Відповідно на сьогодні цільове призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Цільове призначення земельної ділянки змінили у лютому 2019 року за заявою власника. Власник Андрій Покровський, відомий у Луцьку бізнесмен та колишній депутат міської ради. І все б нічого. Та от виявилося, що цільове призначення змінили в обхід міської ради. Дозвіл на це там не давали. Є навіть акт перевірки, який підтверджує, що при зміні цільового призначення у цьому моменті було порушене земельне законодавство. Прокуратура відкрила кримінальне провадження на кадастрового реєстратора, який за заявою Покровського і без рішення ради змінив у кадастрі цільове призначення ділянки. Стаття службове підроблення. Маємо сумніви, що реєстратор не знав, що без погодження міської ради не можна було вносити зміни і залишається лише здогадуватися, чому він пішов на таку справу. Ми поцікавилися у прокуратури, яка ж доля згаданого провадження, яке від Крили іще у червні 2022 року. Провадження закрили, бо реєстратор помер. На даний час кримінальне провадження закрито у зв'язку із смертю особи державного кадастрового реєстратора головного управління Держгеокадастру у Волинській області, стосовно якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено про підозру у зв'язку з її смертю. Тож виходить, немає людини, немає справи. Але ж, судячи з відповіді прокуратури, відомство зібрало достатньо доказів, аби оголосити підозру. Порушення очевидно таке є. Справу. Щодо державного реєстратора з об'єктивних причин закрили, але нікуди не дівся той факт, що цільове призначення земельної ділянки могли змінити незаконно. От зараз власник візьме і почне ставити будинок. Йому це нічого не заважає зробити, бо ділянка не арештована. Якщо і існує інше провадження щодо цієї ділянки, то в прокуратурі нам у відповіді на запит про це не повідомили. Тож питань виникло ще більше ніж було на початку. Чи будуть правоохоронці таки до? Водити, що призначення землі могли змінити незаконно, як то кажуть, без іще одного інформаційного запиту до прокуратури не розберешся. Марія Петручик Дмитро Кудик для новин на часі.